візьметься реалізовувати волю президента, хоча говорять про те, що є впливи і на цю політичну силу. Георгій Горич, а як вам здається, ви міряли вже температуру по фракції? Що колеги пишуть, що говорять, як вони налаштовані? Чи зберете 226 і не раз вже доведеться це робити? Це питання, чи ми зберемо саме «Слуги народу» 226, да, там, напевно. Тому що, ну, мені трішечки прикро навіть чути такі сумніви від нашого президента Володимира Зеленського в тому, що може там не бути, наприклад, там раптом, тобто сумніви. Я вважаю, що у нас з голосами на цей законопроект взагалі проблем не буде, так? Ну, і особисто для мене там, можливо, там претензії можуть бути до законопроекту, хіба що якщо за м'які умовно. Тобто я готовий до максимально жорстких законодавчих, законодавчих, якщо можна, наприклад, які правки, чим ужесточити, як ужесточити? Ні, я говорю в принципі, що я готовий до того, щоб ми якомога жорсткіше протидіяли, але не самим олігархам, як особистостям, да? А їхній аморальності, я би сказав. Тобто тому і той список, який є, я би розширив саме особами, які просто аморально ведуть бізнес і просто живуть якось, не знаю, їхня мета – просто гроші заради грошей, і вони там в цій країні, в якій там велика кількість, більша частина населення там на межі виживання, вони там просто жирують ця аморальність мене просто найбільше вражає. Я би розширював список тих, яких нам треба. Не 13, але не прив'язуючи до самого. Ви розширюєте зараз, просто не список, а касту. Як оця людина прокоментує?